1500 собак та 200 кішок. Такий собі тваринний дім на Київщині. Це чи не найчисленніший притулок для волохатих безхатченків. Гостям тут раді, та інстинктів не здолати гавкання чути зусібіч. Чи не в кожного годованця своя сумна історія. Приміром, покруч середньоазійської вівчарки Барсик і досі людей остерігається. Там просто дрожить. Щепак, його привезли сюди зі зламаним лапою та крижами, і все тіло було у дробі. Барсика знайшли на трасі. Діло в тому, що його, мабуть, хтось постріляв, тому що було велике кількість пуль, 24 в ньому все-таки залишилось. Рекса ж привіз сам господар. Працівникам притулку висунув ультиматум: забирайте, не то пристрілю. Забрали і не жалкують. Віддячую пес за це любов'ю. З цього собаки теж знущалися, тож Алабай Батур спочатку був лютим, після хвороби ж таки потягся до людей. Вот это его друзья, ну так как он уже старый неуклюжий, они с ним иногда ссорятся, то что он на них наступает. Чимало у притулку і двортер'єрів. Багатьох із них рятували після ДТП. Вот, видите, у неї лапочки нет. Вот, ласточка, будьте. Нелегка доля і в більшості котів. Їх били, виганяли на мороз. А чимало потрапили сюди, коли господарі померли. У нас є і породісті, і не породісті. Чи не кожну тварину тут намагаються доглядати індивідуально. Спершу, коли годованцями виповнюється 7 місяців, стерилізують. Якщо потрібно, лікують. Намагаються їх годувати різноманітно. Животні, які попали сюди, такі нещасні, господи, кого вішали, кого там з пробитими головами, з оторваними лапами. Ну, еще им устраивает, что, как говорится, или будешь голодный, или будешь есть эту кашу никакую. Ну, у меня просто нет совести на это. Олександра Вікторівна очолює притулок уже 10 років. Вчилася на керівницю академічного хору. Душа ж прагнула рятувати тварин. Усе гаразд, тільки однодумців дедалі менше і грошей бракує. У нас дуже складно з кормами, складно с рабочими, вот, сложно с медикаментами, светобслуживанием, я имею в виду все это вот охватить. А тут ще й виселити мають. Цю територію неподалік хутора Петрівського вони винаймають. Їм навіть є куди переїхати, до подарованого спонсором корівника, та це теоретично. А вот это наше как бы новое здание, куда мы, собственно говоря, хотим переезжать. Притичина в тім, що кілька років не можуть переоформити землю. Та й ремонт будівлі не посувається, надто великі то кошти. Здання дуже велике, там 1900 квадратів. Вот. Крім того, ми туди не влізаємо вже. Тобто, тому що здання покупалось, коли ми були втроє менше. Вони наче і відмовляються ще тварин брати, та на призволяший неборак усе одно не кинуть. Тож звертаються до всіх небайдужих. Допоможі чотирилапим безхатченкам. Олен Ткаченко, Ігор Молчанов, НТН.